Вітаю усіх, хто продовжує вивчати польську мову разом із телеканалом Твій Плюс. В ефірі я, Ліза. На сьогоднішньому уроці ми продовжимо знайомитися з Польщею, її історією та традиціями. Окрім того, вивчимо нові слова польською мовою, навчимося описувати зовнішність. Наша програма виходить за підтримки Генерального консульства Республіки Польща в Одесі та особисто Генерального консула Даріуша Шевчика. Тож розпочинаємо наш урок. Але перед тим згадаємо та повторимо вивчене. Святкувати. Декоровувати хвоїнки. Прикрашати ялинку. Складати листя. Жичення. Складати вітання. Їздити на лижах. Їздити на ковзанах. Сніжками. Кидатися сніжками. Приготовувач потрави. Готувати страву. Отже, розпочинаємо. Добрий день, ми з вами продовжимо вивчення польської. Сьогодні у нас новий тема. Опіс вигляду чоловіка. Опіс вигляду чоловіка ми тлумачимо як опис зовнішності людини. Отож, почнемо вивчати лексику з цієї теми. Прошу вас повторити те слово разом зі мною в язику польським. Єстем. Єстем. Леніви. Леніви. Працовіти. Працовіти. Пристойний. Пристойний. Хори. Хори. Шіднього взросту. Шіднього взросту. Низькі. Низькі. Жидка. Жидка. Смутний. Смутний. Здоровий. Здоровий. Веселий. Веселий. Щупли. Щупли. Виспортований. Виспортований. Ладна. Ладна. Груби. Груби. Високі. Високі. Давайте повторимо разом. Ленівий. Ленівий. Тлумачення. Ленівий. Працьовитий. Працьовитий. Пристойний. Гарне, симпатичне, але звертайте увагу, що слово «пристойний» вживається тільки для, коли ми кажемо про красу чоловіка, а не про жінку. Далі. Хори. Хори. Що то значить хори? Хори. Шріднього взросту. Шріднього взросту. Середнього взросту. Низькі. Низькі. Бридка. Бридка. Бридка або не гарна. Смутний. Що то значить смутний? Сумний. Здоровий. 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 Весовий. Веселий. Щуплий. Щуплий. Худий. Худий. Виспортований. Виспортований. Спортивний. Спортивний. Ватна. Ватна. Грубий. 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 Товстий. Товстий. Високий. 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 А тепер давайте спробуйте самі перевести те чи інше вивчене слово. А допоможуть нам у цьому, як завжди, учні та викладачі НВК «Школа номер 11». Ленів. Ленивий. Веселий. Веселий. Щуплий. Худий. Працьовитий. Працьовитий, здоровий, здоровий, виспортовані, спортивні, хворий, хворий, бридкий, бридкий, грубий, нагарний, високий, високий, працьовитий, працьовитий, веселий, веселий. Вона є з процвіта. Вона є працьовита. Вона є складна. Вона є красива. Вона є здорова. Вона є здорова. Вона є весела. Вона є весела. Саме час відпочити та дізнатися дещо цікаве про Польщу. А саме – красу польських жінок.
З давніх пір Польща славилася красою і чарівністю своїх жінок, одна з яких підкорила серце Наполеона. Для багатьох націй польські жінки є еталоном елегантності і стилю. У знаменитій Ванді всі модниці Радянського Союзу закуповували польську косметику, сумочки, хусточки. Косметика Полени і пані Валевська вважалася найкращим подарунком, якщо не було французьких аналогів. Півкраїни пахло парфумами, що можна сказати про сучасних польок. Багато польських дівчат нагадують німкень та є досить симпатичними. Згадати хоча б Барбару Брильську з популярного фільму «Іронія долі» або «З легким паром». Але так як польки можуть себе поводити, кожна щонайменше королева. Перше, що кидається в очі – постава. У більшості польських дівчат красиво розправлені плечі, рівна спина. Колись навіть побутувала фраза «Кордон між різними країнами і Польщею найлегше розпізнати по жіночій поставі». Амбітні, симпатичні, релігійні польки не просто самовпевнені, а дуже-дуже самовпевнені. 81% вважають себе надзвичайно привабливими. Мабуть, даються в знаки гени златокудрих, грайливих прабабусь. Легко полонили королів та імператорів. Польки амбітні, іноді надмірно. Часто можна почути, як вони розповідають про себе, використовуючи стандартні форми висловлювання. Для туристів це звучить досить забавно. Все одно, що дівчина говорить про себе. Я нахабна і незакомплексована, досягну своєї мети. Але в польській мові, на відміну від російської, слово «амбітна» має позитивний відмінок. Майже завжди в компанії людей різних національностей польки виграють. Найскромніший бантик, заколочка для волосся, лукавий погляд, коротка бесіда і ось вже розбиті серця валяються біля їхніх ніг купами. Польки розташовують до себе своєю поведінкою і ставлення до тебе. Легко йдуть на контакт і безпосередні у прояві емоцій. Вам будуть говорити тільки приємні речі. Подарунком, який ви принесли, будуть захоплюватися весь вечір. Але в той же час полька не допустить собі ніяких вільностей у відношенні незнайомої людини і не поставить вас на приємну ситуацію. Практично жодна пані не вийде з будинку, навіть в магазин без макіяжу, але не кожна в цьому зізнається. Найкраща похвала в такому випадку звучить з вуст її пана. Мила, ти так прекрасна, навіть якщо не нафарбована. Польки люблять плекати і пестити себе коханих. Наносити, наприклад, піднічний крем, концентровану омолоджуючу сировинку з виноградних кісточок. Збрискувати обличчя замість тоніка освіжаючим спреєм з мариканської троянди або білого чаю. Модові обгортання і грязьовий пілінг хоча б раз на місяць. Манікюр, педикюр – звичайні повсякденні процедури, а не тільки перед виходом у світ. Польки дотримуються світової тенденції в перукарському мистецтві. Натуральні кольори і природні форми. Образ сучасної пані передбачає акуратну стрижку, свіжовимите волосся і невеликий обсяг зачіски – класика каре. Одягаються польки в основній своїй масі непомітно, віддаючи перевагу зручним повсякденним речам. Одягатися з особливим смаком вміють пані вельми похилого віку. Обов'язково капелюшок у тон сукні та мережевні рукавички. Польки завжди стильні. Вони ніколи не одягнуть непоєднувальних нарядів, якими б модними останні не були. І найпростішу річ будуть носити з такою гідністю, що їм позаздрять манекенниці. Відпочили? Саме час продовжувати урок. Ми вже вивчили нові слова, які допоможуть описати зовнішність. Продовжуємо. Моя родина. День добрий. Називам ще Ханна Новіцька. Єстем польком і мам 32 лата. Мешкам в Кракові на уліці Кощушки 24. Єстем джинікарком. Моя сестра Барбара ма 21 лад і студіює економію в Німчі. Мій брат Марек ма 60 лад і працює в школі. Єст научичела. Моя матка ма на ім'я Мар'я, працює як фрезєрка в Варшаві. Мій ойчец Юзеф ма 60 лад, єст поліціянтом. Ойчец моєї матки дяди Клеменс не живе. Моя бабча Вероніка ма 89 лад і єст емеритком. Мешка в Гданську, родиці моєго ойця, бабча Зофія і дядек Стефан не живуть. Моя родина, моя родина. День добрий, називаюся Ханна Новіцька. Добрий день, мене звуть Ханна Новіцька. Єстем полка і мам 32 лата. Я полька і мені 32 роки. Не
Мешкам в Кракове на улице Кощушки, 24. Я живу в Кракове на улице Кощушки, 24. Моя сестра Барбара ма 21 лад и студиює економію в Німчах. Моя сестра Барбара, їй 21 рік, і вона вивчає економіку в Німеччині. Моя матка ма на ім'я Марія. Працює як у фрейдєрка в Варшаві. Мою маму звати Марія. Вона працює перекорем в Варшаві. Мій отец Юзеф ма 60 лад. Є поліціянтом. Мій батько Юзеф, йому 60 років. Він поліцейський. Отець моєї матки, дядьки Клеменс, не живе. Батько моєї мами, дідусь Клеменс, помер. Моя бабча Вероніка ма 89 лад і є емеритком. Моя бабуся Вероніка, їй 79 років і вона пенсіонерка. Мешка в Данську. Вона живе в Данську. Родичі моєго отця, мама Софія і дядек Степан Єжина. Батьки мого тата, бабуся Софія і дідусь Степан померла. Наш урок майже закінчився. Давайте повторимо та згадаємо вивчене. Лінівий. Лінівий. Працьовитий. Працьовитий. Пристойний. Пристойний. Хорий. Хорий. Середнього зросту. Середнього зросту. Низький. Низький. Жидка. Жидка. Смутний. Смутний. Здоровий. Здоровий. Весовий. Весовий. Щуплий. Щуплий. Безмордований. Безмордований. Гладна. Гладна. Грубий. Грубий. Високий. Високий. Польською мовою розмовляють понад 50 мільйонів чоловік у світі. Дивіться нашу програму і скоро до неї долучитесь і ви. До нових зустрічей! Бувайте!